Уяви, що ти прокидаєшся вранці, а календаря немає. Немає понеділка, немає п'ятниці, немає Нового року, навіть твого дня народження не існує. Як ти дізнаєшся, коли йти на роботу, коли зустрічатися з друзями, коли святкувати? Протягом 1000 років люди жили без календаря, без годинників, без дат. Але вони знали, коли саджати врожай, коли проводити ритуали, коли починати війну. Сьогодні я розповім, що було до 1 січня 01 року. І попереджаю, те, що ти дізнаєшся, змінить твоє уявлення про час назавжди. Обов'язково дивись до кінця. Приємного перегляду. Отже, давай на секунду уявимо, ти живеш 10 000 років тому. Ніяких телефонів, годинників, календарів, навіть цифр ще не винайшли. Як ти розумієш, коли настав новий день? Коли пройшов тиждень? Коли минув рік? Відповідь проста. Ти не розумієш, тому що цих понять ще не існує. Для тебе існує лише зараз. Світло, темрява, тепло, холод, життя, смерть. Але раптом ти помічаєш щось дивне. Щоранку сонце виходить з одного боку, щовечора заходить з іншого. Ти бачиш, що місяць змінюється. Спочатку тоненький серп, потім круглий, потім знову зникає. Ти помічаєш, що після холоду завжди приходить тепло. Після дощів – сонце, після зими – весна. І тоді в твоїй голові народжується перша думка. А що, якщо це все повторюється? Що, якщо час – це не лінія, а коло? Вітаю! Ви тільки що відкрили концепцію часу. Але як його виміряти? Як зрозуміти, коли саджати зерно, коли збирати врожай, коли чекати на холоди? І тут наші предки зробили те, що здається неймовірним. Вони побудували перші годинники, але не такі, як ти думаєш. 5000 років тому в Британії стався прорив. Люди почали тягати величезні камені, кожен вагою до 25 тонн. 25 тонн – це як 4 слони разом. Вони встановили їх у коло. І знаєш навіщо? Це був не храм і не фортеця. Це був гігантський календар, а точніше – астрономічна обсерваторія. Щороку в день літнього сонцестояння сонце сходить точно між певними каменями, а в день зимового сонцестояння проходить через інші розрізи. І ніяких 365 каменів, як пишуть у міфах. Насправді зовнішнє коло мало приблизно 30 сарсенових каменів, як асоціація 30 днів місяця. Загалом збереглося приблизно 83 мегаліти. Як вони це зробили? Без комп'ютерів, без інструментів, лише очима та розумом. Отже, люди 1000 років тому вже могли читати небо й будувати великі кам'яні календарі. А тепер дивись на небо. Що ти бачиш вночі? Правильно, місяць. І цей місяць робить щось дивне. Він змінюється. Спочатку тоненький серп, потім він росте. Приблизно через 15 днів – повний круг, а потім знову зменшується. І так кожного місяця. Наші предки побачили це і зрозуміли. Ось він, природний календар. Повний місячний цикл триває приблизно 29,5 днів, і це середня тривалість місячного місяця. Якщо взяти 12 місячних місяців, отримаємо приблизно 354 дні в місячному році. Отже, місячний календар у середньому на 11 днів коротший за сонячний рік, і через це свята й сезони поступово зміщувалися, якщо не додавати вставні місяці. Так з'явився перший місячний календар не на папері, а на небі. Арабські племена, стародавні індуси та китайці – усі вони рахували час за місяцем. Багато культур і досі використовують місячні або змішані календарі. Ісламський календар повністю місячний, а китайський місячно-сонячний. Тому в них дата Нового року щороку змінюється. Місяць – це круто, але він не точний. А ось сонце – це ідеальний годинник. Наші предки помітили – кожного року після найдовшого дня настає осінь, потім зима, а потім знову весна. І цей цикл повторюється. Сонцю потрібно 365 днів, щоб пройти повне коло по небу. Іноді 366. Давні єгиптяни першими зрозуміли це. Вони створили сонячний календар.
365 днів 12 місяців. Чому саме 12? Тому що за рік місяць робить 12 кіл навколо Землі. 12 місяців – це баланс між місяцем і сонцем. В Україні теж знали про сонячний цикл. Трипільці 7 тисяч років тому будували свої міста так, щоб головні вулиці дивилися на схід, туди, де сходить сонце. Вони святкували найдовший день року – день літнього сонцестояння. А ще святкували день зимового сонцестояння – найкоротший день. Ці свята досі живі в Україні, лише назви змінилися. Виявляється, що ми святкуємо рух сонця. Поки Європа рахувала дні і місяці, в Індії уявляли час зовсім інакше. Вони мислили не роками, а величезними космічними епохами, які називали югами. Що таке юга? Це, грубо кажучи, величезний сезон Всесвіту. Перша юга – найдовша та золота. Друга – трохи коротша. Третя – ще менша. А четверта – найкоротша і найтемніша. І разом вони утворюють один великий цикл. Після завершення циклу все починається знову. Індуїсти вірили, що Всесвіт дихає, народжується, розгортається, стискається і знову починається. Щоб цей космічний ритм не збився, вони створили надточний календар – панчангу. Панчанга враховувала не тільки рух місяця і сонця, а навіть положення зірок і планет. І що найцікавіше, цю систему досі використовують в Індії. У деяких моментах вона точніша за наш сучасний календар. Але для решти світу такий спосіб рахувати час був надто складним. Потрібен був календар простий і зрозумілий кожному. І тоді на сцену вийшов Рим. Зачекай секунду. Якщо тобі подобається це відео, зроби дві прості речі. Постав лайк, це допомагає каналу. Підпишись на канал та натисни на дзвіночок. Кожне відео – це дні роботи. Якщо цінуєш нашу працю, підтримай. А якщо хочеш підтримати нас максимально сильно, то посилання на донат в описі. Дякую. 46-й рік до нашої ери. Рим – найпотужніша імперія світу, але в неї був хаос із календарем. Римський календар мав лише 355 днів. Щороку треба було додавати зайві місяці. Жерці робили це, коли їм було зручно. Вони маніпулювали датами заради політики. Юлій Цезар сказав «Досить». Він покликав найкращого астронома Єгипту – Созігена. Разом вони створили новий календар – 365 днів, 12 місяців. Кожен четвертий рік був високосний – 366 днів. Чому високосний? Бо Земля обертається навколо Сонця не рівно 365 днів, а 365 і чверть дня. Щороку накопичується чверть дня. За 4 роки це аж цілий день. Тому кожні 4 роки ми додаємо 29 лютого. Цей календар назвали юліанським на честь Юлія Цезаря. Але є загадка. В юліанському календарі немає року 0. Відразу йде перший рік до нашої ери. Чому? Бо римляни не знали нуля. Цифра 0 з'явиться лише через 500 років в Індії. А тепер увага! Коли почався перший рік нашої ери? Він почався 1 січня першого року. Але що це за дата? Це народження Ісуса Христа. Ось тільки є проблема. Ісус народився на 4 або 6 років раніше. Як так? У 525 році монах Діонісій Малий рахував роки і помилився. Він неправильно визначив дату народження Христа. Тобто, наш календар побудований на помилці. Юліанський календар працював 1500 років, але була проблема в тому, що він не ідеально точний. Рік насправді триває 365,242 212 днів, а не 365 і чверть. Різниця мала – всього 7800 дня. Але за 1500 років накопичилося 10 днів помилки. Весняне рівнодення, яке мало бути 21 березня, настало 11 березня. Католицька церква була в паніці. Свята зсунулися. Великдень не на місці. 1582 рік. Папа Григорій XIII вирішує «досить». Він каже «викреслюємо 10 днів з історії».
4 жовтня 1582 року люди лягли спати. Прокинулися, а на дворі вже 15 жовтня. 10 днів зникли, наче їх не було. Цей календар назвали Григоріанським. Він точніший. Високосний рік не кожні 4 роки, а з винятками. Якщо рік ділиться на 100, він не високосний. Але якщо ділиться на 400, то високосний. Григоріанський календар використовує весь світ. Але не всі його прийняли відразу. Британія прийняла лише в 1752 році. Україна лише в 1918 році. В Україні до прийняття християнства та ще довго після нього існував народний спосіб орієнтуватися в часі, тісно пов'язаний із природою та хліборобським циклом. Роки в повсякденному житті часто рахували не числами, а за поколіннями чи знаковими подіями в родині. Це був природний спосіб усної історії. Новий рік у народній традиції починався навесні, з перших польових робіт, коли земля прокидалася. Рік ділили не стільки на місяці, скільки на великі свята, які слугували природним календарем. Доба вимірювалася не годинниками, а роботою та природними ознаками. 2 пахи до заходу – це значить, що часу вистачить зорати 2 смуги поля. Півдня – це поки сонце в зеніті. Поки півень тричі заспіває – це до світанку. Ніч ділили за зірками, співом птахів чи криком півнів. 7-денний тиждень прийшов разом із християнством. Багато давніх свят органічно поєдналися з християнськими. І цей цикл дійшов до нас майже без змін. Отже, ми дізналися, що 1 січня першого року нашої ери – це не початок часу, це лише момент, коли хтось вирішив почати рахувати. До цього люди жили тисячі років, і вони знали час. Стоунхендж, Трипілля, Панчанга – усі вони доводять, що наші предки були геніями. Вони читали небо, розуміли космос і жили в гармонії з природою. А ми залежимо від телефонів, календарів, годинників. Так, це еволюція, але коли востаннє ви дивилися на місяць? Коли востаннє бачили зорі? Час не в календарі, час у природі. Спробуй ввечері вийти та подивитися на небо. І ти відчуєш, що таке справжній час. Яка історія про час вразила тебе найбільше? Пиши в коментарях. Став лайк, якщо відео було цікавим. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал, щоб не пропустити нові цікаві відео та факти. До зустрічі! І пам'ятайте, ми не володіємо часом, ми живемо в ньому.